Всім привіт! Це YouTube канал Агродвіж. І сьогодні у нас в планах викопати цибулю порей і посіяти нове насіння цибулі. Для цього ми приїхали в поле, котре знаходиться кілометрів 10 від фермерського господарства, втягнули скабу і почали підрізати цибулю. До речі, ця цибуля весь час знаходилась в полі, тобто вона бачила і спеку, і дощі, і мінус. Мінус 10-15 взимку було, і вона зберігалась тільки в полі, без укриття. Нагадаю, що ця цибуля і взагалі всі овочі вирощуються біо, тобто жодних хімічних обробок не було. Жодних гербіцидів, бачите, скільки бур'яну, жодних фунгіцидів. У нас дуже багато там бактеріозів і пранеспорозів на цій цибулі. Тільки біо, без обробок. Так, ця цибуля врешті-врешт коштує дорожче, тому що біо, але відход великий. Нам потрібно цибулі повний прицеп. Для цього прицеп спеціальний, встановлюються поддони, на поддони виставляються ящики, і в ящик же ми викладаємо цибулю, котру назбирали в полі. До речі, температура на вулиці зараз плюс 4 і вітер. На мою думку, вирощування біоовочів в відкритому ґрунті – це невисока врожайність, але більш висока ціна при продажі цих овочів. Тобто, коли ми збирали цибулю, я не бачу, що там її надлишок. Треба було її шукати і вибрати найкращу. Зараз вона має вигляд не дуже. Я коли її збирав з хлопцями, думав, що там з неї можна вибрати, почистити і потім продати як біопродукцію. Але далі буде видно, що вона всередині, після того, як її перебрали, помили, почистили, виглядає більш-менш і відправляється на ярмарку та супермаркети з позначкою біо. Після збирання поїхали на фермерське господарство. Переїзд десь 10 хвилин. До речі, хочу зауважити, що коли по дорозі рухається трактор і ззаді їдуть машини, вони не поспішають і пропускають, тому що вони знають, що це їде фермер, котрий годує населення. Фермерів тут поважають. Цибуля після збирання і мийки, чищення, мийки та збирання. Ну, це щось таке незрозуміло. Після цибулі наступна наша дія сьогодні – це посіяти цибулю. Але не порей, а звичайну цибулю. Якщо ви додивитесь відео до кінця, то там буде більше докладно інформації з приводу посіву. Скільки насінин, куди ми виставляємо, як поливаємо. І там ще буде цікава інформація про сівалку, котрою ми сіємо. Вона, до речі, скоро буде на продаж. Посів відбувається напівавтоматично, тобто сівалка сіє сама. Вона досить стара, 88-го року виробництва,
але вона надійна і справляється зі своєю задачею. На фермерському господарстві працюють всі, не тільки робітники, а й сам господар фермерського господарства. До речі, він зараз в кадрі. Наскільки мені відомо, що частина цих розсади, котру зараз ми сіємо, частина цієї цибулі буде на продаж. І ось одна така палетка, такий ящик для вирощування коштує євро. А замовляли розсаду цибулі компанія, котра виробляє торф. В Німеччині максимально хочуть механізувати всі роботи. Тобто і зараз посів відбувається цією автоматичною машиною. Вона сама змочує торф, подає, пресує його, висіває певну кількість насінин. Бувають промахи, але не великі. Треба лише забирати висінене насіння і розміщувати ось такі ящики. Потім ми поливаємо ще зверху. А перед поливом ми додаємо торф. Чому вони хочуть максимально все механізувати? На мою думку, тому що в них в 10 разів коштує дорожче звичайна людська праця і треба більше, щоб робила машина. Хочу зауважити, що при посіві ніяких добрив, стимуляторів, фунгіцидів і інсектицидів не використовують. Так, зараз поясню, що тут робиться. Є насіння. Це насіння цибулі. Сіяли отою сівалкою. Ось цією. Там буде відео. Потім насіння це треба. Це ось таке велике сито. Притрусити. Ось так. Чому? Тому що повинно бути під землею, щоб всходило, щоб мало силу. Потім це проливається водою. Трішки в сторону дощику. Обережно, щоб не вимити насіння, проливається водою. Викладаємо сюди. Так, після цього, коли поклали сюди. Воно таке важке. Так, важке. Ми заїжджаємо в спеціальну камеру. Ну, ми її називаємо в Україні, там в Інагрі, я бачив, вони називають пропарочна камера, де вологість висока, температура висока. Ну, температура 23 градуси. Якщо подивитись, ось тут є волога, температура все робить. І тут насіння залишається. Коли починає тільки прокльовуватись, сходити, вивозять і виставляють сюди. Не помідор, а ці столи. Ці столи вони їздять по колу. І вони можуть переїжджати туди. Там більша температура, тут менша. Посівається тою машинкою. Взагалі стоїть мета по 4 насінини. Але це машина, це не людина. Буває 5, буває 3, буває 2. Ну, це не так часто, але буває. Взагалі в середньому там 3,8 виходить. Це треба враховувати. Такі кубики, вони потім ростає, росте. Це насіння, кому цікаво. Органічне. От органік, тобто нема хімії. Воно вироблялось без хімії. Бейо, от назва цієї цибулі. Вона дуже стійка до перонаспори. Не справжньої борошистої роси. Так, як хімічних обробок не будуть робити, використовують стійкі гібриди. Так, тут у нас, бачу, огірочок на провітрюванні. Огірочок у нас на провітрюванні. Сонця нема, і тому його відчинили, щоб він трішки подихав. Він такий трішки невеселий. Кулманде.
Так. Ну, бореться за життя, бореться. Ось це місце. Хоче жити. Бачимо. Найголовніше при прививанні надати умови такі, щоб він дихав, щоб він не випаровував дуже вологу. Тобто тут вологість дуже велика. 100%, мабуть. І потім потихеньку відчиняти, але не дуже швидко, щоб він там не вмерла точка росту. Так. Залишує поло. Ось. І ось тут наші вчорашні сходи ростока. Сходить. І баклажанчик вже росте. Будемо чекати, коли діаметр тут буде рівний з цим. Чекаємо. Так, посів у нас був сьогодні цією машиною. Електрична така. Так, з якоїсь сторони краще показати. Ось цією штукою забирали насіння. Ну, все, що посіяно, приводиться в дію. Пульт керування. Забирає насіння. Вони потрапляють в ці отвори. Ось по два. Висипаюся сюди по цим шлангочкам. Сюди. Бачите? Ця штука, ось, вона робить отвори, такі ямочки, куди буде потрапляти насіння, бачите, ось вони лежать в таких ямочках. Там є прес, сюди подається цей торф. Це не звичайний торф, тут він так подається. Ці штуки, тут є зволоження, шланга, сюди засипається, ось. Сипаємо цією машиною. Покажу ще, як працює. І ось оцей торф. Але це не звичайний торф. Щоб було зрозуміло, тут торфа такий, як ми звикли бачити, 30%, а 70% така от він не заряджений, тобто воно не погоріло. Таке, як коли там листя там все перегніває, тобто це не посліт, а якщо ви можете побачити, такі є великі рештки. Ось. Але його мета бути не ідеальним з точки зору там гарно виглядати, а щоб він гарно ліпився. Ось. Цей, котрий мокрий, він такий. Тобто він щось таке середнє між ґрунтом і торфом. Він і дихає, і ліпиться, але не дуже. Тобто він швидко розсипається. Із нього класно виходять такі ось кубики. Ось. І потім ці кубики легко висаджувати. Ось ці кубики. Так, брати. Окремо кожний так береш. Тут коріння багато. І так просто ставиш на ґрунт і поливаєш, і коріння далі йде вниз в землю, і це більше дихає, менше хвороб. Це прискорює висів, прискорює висаджування, менше хвороб. Ну, є свої плюси-мінуси. Мінуси те, що людям менше роботи. По два. Буває по два сіє. Але буває, що такі і люди сіють по дві. До речі, там далі буде на каналі інформація про ось цю машину для висівання. Ну, вона працює, але вона в пилі, це треба її помити, все буде добре. Вона буде на продаж, я це ще буду показувати. Вона так само працює, але вона робить все однаково. Вона трішки менше. Чому вона менше? Чим вона відрізняється? Вона робить половину, якщо так подивитись. То вона робить половину. Треба не один раз класти цими вилами або граблями. Тобто не один раз класти, а два рази. Вона робить половину, кладе одна і друга. Але висів, кубики всі однакові. Можливо міняти ширину, довжину, висоту їх. Все це змінюється. Кому цікаво, далі буде відео на каналі. Це буде за продаж. Може хтось хоче придбати і вирощувати більш швидко і економити
час на посіві і міняти технологію вирощення, що воно буде над землею.